одним з провідних відділень Центру реконструктивної та відновної медицини Одеського національного медичного університету є відділення стоматології. Воно працює вже понад 15 років. Тут впроваджено найсучасніші технології, представлений весь комплекс стоматологічної допомоги – від ургентної до естетичної. У відділенні працюють професіонали найвищого рівня, що дозволяє вирішувати проблеми будь-якої складності. Окрім того, як і інші структурні підрозділи центру, стоматологічне відділення є базою для освітніх та наукових досліджень. Відділення є основною базою кафедри загальної стоматології Одеського національного медичного університету. Ми займаємось навчальною, лікувальною та науковою роботою. У нас проводяться науково-практичні конференції та семінари з різних аспектів підготовки стоматологів усіх спеціальностей. В відділенні зібрана команда професіоналів найвищого рівня. У своїй щоденній практиці ми використовуємо найсучасніші протоколи лікування стоматологічних захворювань будь-якого рівня складності. Як зазначають лікарі-інтерни, кращої практики для здобуття професійних навичок, загальних та спеціальних компетентностей знайти вкрай важко. Наші викладачі дуже лояльні. Ми завжди можемо отримати чіткі відповіді на всі наші запитання, а також підтримку при виконанні будь-яких маніпуляцій. Було дуже, дуже ефективно, дуже продуктивно. Сподобалось неймовірно, тому що тут такі гарні спеціалісти, які завжди готові допомогти, завжди готові підказати. Нам дозволяється робити своїми руками. Це дуже для стоматолога це дуже важливо, тому за майже за початок другого року навчання я можу сказати, що дуже ефективно. Були такі ілюзії того, що я щось вмію, щось знаю. Насправді мені тут відкрили очі багато на які речі. І вже за рік я можу сказати, що я щось розумію. Нещодавно для закріплення навичок студентів та інтернів було придбано новий стоматологічний симуляційний комплекс. А в арсеналі лікарів величезна кількість технологій, що дозволяють якісно відновлювати уражені тканини зуба, робити складні операції, проводити видалення новоутворень м'яких тканин, реставрувати зуби завдяки використанню сучасних пломбувальних матеріалів ведучих країн-виробників, проводити протезування залежно від потреби пацієнта та мети лікування. Також у відділенні величезну увагу приділяють дитячої та дорослої ортодонтії. Тому в стоматологічному відділенні Центру реконструктивної та відновної медицини Одеського національного медичного університету швидко і безболісно повертають або дарують пацієнтам гарну посмішку, пам'ятаючи вислів англійського письменника-романіста Чарльза Ріда: «Краса – це сила, а посмішка – її зброя».